Підготовка до ремонту моста у Станиці Луганській – головна тема засідання тристоронньої контактної групи, що відбулося напередодні у Мінську. За словами представника ОБСЄ Мартіна Сайдіка, сторони вже погодили наступні кроки щодо завершення розмінування та початку ремонтних робіт. Крім того, Сайдік наголосив, нинішній режим тиші – найбільш плідний з-поміж усіх, що діяли досі. По сравненню з другими перемирами, об'явленими раніше, воно є самим действенным. Спустя 30 дней с начала перемирия среднее число нарушений режима прекращения огня остается значительно ниже по сравнению с этим показателем до его вступления в силу.